12:00 – центральний помост. Святкування Дня Перемоги у нашому місті вже перетнуло свій екватор. З хвилини на хвилину наймолодші шосткинці насолоджуватимуться яскравим видовищем під назвою «Світ радості і краси». Поруч біля фонтанів для старшого покоління шосткинські артисти підготували зворушливу літературно-музичну композицію, після чого на помості розпочнеться грандіозна концертна програма, яка повинна стати апогеєм сьогоднішнього свята. Стартувала концертна програма з показового виступу вихованців клубу фізичної підготовки «Патріот», які продемонстрували глядачам основні прийоми карате-до. Наставник хлопців, голова громадської організації «Бойові мистецтва Шостки» Олександр Куниця вважає символічним той факт, що його підопічні вирішили поділитися своїми навиками саме в День Перемоги. Это боевое искусство, это мощь, это дух. Поэтому мы желаем показать нашему городу то, чего достиг. Ребята. Самі ж бійці зізнаються, що вміння захистити себе може стати їм колись у нагоді. Крім того, заняття карате-до допомагають зберігати відмінну фізичну форму і дисциплінують характер. Вміє захистити себе дуже важливо в житті. Це завжди пригодиться. Справжній флешмоб влаштували вихованці зразкового театрального колективу «Дзеркало», залучивши до участі у ньому юних глядачів. Тож малеча розважалася від душі. Танцювала разом з шосткинськими артистами, співала, а також виборювала призи у веселих конкурсах та естафетах. В результаті задоволення отримали як керівник «Дзеркала» Світлана Разломова, так і дітлахи. Когда стал вопрос принять участие вот именно сегодня, в такой праздничный день, в День Победы, дети с величайшим удовольствием, столько желающих принять участие. Очень приятно то, что вот маленькие детки, но они проникновенно вот так принимают любую информацию. В сегодняшнем празднике я могу перед своим выступлением раздавать подарки, а потом я выступлю, расскажу вирш, вот, и пойду гулять. Мы так все делаем. Мы надолго не задерживаемся. Мы только выступаем и уходим. Принял участие, потому что очень люблю призы. Все было очень прикольно и весело. У меня сегодня замечательное праздничное настроение. Мне празднуется хорошо, настроение веселое. В конкурсах не принимала, но мне очень-очень нравится вот концерт, вот сейчас, что сейчас вот показывают. Долучили організатори дитячого свята малечу і до художньої творчості, поставивши їм завдання – за допомогою кольорової крейди відтворити на асфальті атмосферу Дня Перемоги. Малюнок 12-річної Глорії Русан став одним з найкращих. З самого ранку і до вечора творчі колективи Центру естетичного виховання дарували городянам та гостям міста посмішки, гарний настрій та заряджали їх невичерпною позитивною енергією. Директор ЦЕВУ Володимир Кисельов пишається своїми підопічними та зазначає, що для них велика честь виступати у такий день, як 9 травня. Наші діти участвують в таких мероприятиях, вони це вкладають где-то там в душі, і у них залишається, що вот ця пам'ять тим, хто сьогодні зробив так, що для них світить хороше сонечко, мирне небо. Більшість опитаних нами дітей виявилися обізнаними з історичним підґрунтям свята День Перемоги. Тож висловили щире бажання привітати наших визволителів зі знаменною датою. Я хотіла б пожелати ветеранам війни удачі і багатьох років життя. Це рік менше і менше. Но я хотіла, щоб вони не вмирали. Я хочу, щоб ветерани довго жили. Після завершення дитячого свята дорослі і малечі згуртувалися біля фонтанів в очікуванні наступного концерту. За традицією, тут розташувалися працівники Центру культури і дозвілля та дитячої школи мистецтв, аби виконати під акомпанемент піаніно улюблені усіма пісні на воєнну тематику. Анатолій Стигайло, Валерій Степаненко, Лариса Шамрота, Іван Антоневич змусили глядачів думками перенестися на 70 років назад та уявити себе на місці тих, хто пережив страшну війну. Іван Антоневич зізнається, що цей репертуар йому дуже близький. Ось ці пісні, коли я пою, я як би переживаю то настроєння, яке було у бійців. Довго на одному місці глядачів сидіти не змогли і пустилися у танок. Ліричні ж композиції змушували деяких шосткинців розчулитися до сліз. У будь-якому разі байдужих на цьому концерті не було. Дуже хороші пісні, особливо старі ось ці пісні, так. Да. Очень много воспоминаний. Радость от того, що ми побідили, що наші отці і діти нам завоювали це щастя.
Тут же біля фонтанів можна було ознайомитися з виставкою «Священна пам'ять нащадків», яку організували працівники краєзнавчого музею. Експонати були люб'язно надані шосткинцями, рідні яких пройшли через пекельне горнило Великої Вітчизняної війни. Фотографії, листи та спогади – все це стало яскравим нагадуванням сучасному поколінню про людей, які поклали свої життя на вівтар свободи своєї держави. Мій папа Улановський Олександр Іванович, він воював під Ленінградом. Погиб в Великих Луках від тяжких ран. Так було звичайно. Год був без вісті пропавшим. Я принес портрет свого діда, як мій дід був подполковником Советской армии, освобождал Севастополь, участвовал в освобождении Кенігсберга. Я дуже горд за свого діда. Відвідав виставку і міський голова Микола Нога. Він поклав квіти до фотографій колишніх воїнів та подякував їх нащадкам за чудову можливість доторкнутися до історії. Люди, які вибороли свободу, які загинули за нашу батьківщину, це святі люди, які віддали саме цінне – життя. І ми їм всім об'язані. Також мер Шостки привітав людей старшого покоління зі святом та поспілкувався з ними. Ветерани, як сьогодні, пам'ятають той день, коли вперше почули таке омріяне слово «перемога». Говорять, що це була найщасливіша мить у їхньому житті. Саме на роботі був. Приїхав з Пахати, об'явили, що кончилась війна. День Побєди, я на корові баранував, корова запряжена, і води б'їла, і барану таскав на полі, на посівну. Коли приїхав на лошаді, так, пацан верховий кричить: «Бросай роботу, День Побєди!» Продовжили концертну програму на помості учасники хору ветеранів війни і праці Центру культури і дозвілля, творчі колективи Центру естетичного виховання, а також вихованці спортивних гуртків та організацій нашого міста. Неочікуваним сюрпризом для пересічних городян став візит губернатора Сумщини Юрія Чмиря, який спеціально приїхав до Шостки, аби поздоровити учасників війни з Днем Перемоги. Фашизм на сумській землі не пройде. З таким меседжем звернувся до молодого покоління голова Сумської облдержадміністрації. Саме головне, щоб ми молоді розповіли, що таке фашизм, що таке війна, щоб ніколи не повторилася така страшна доля, коли фашисти знищували наших людей. Я закликаю також ветеранів, більше розповідайте молоді, що це таке страшна війна, щоб фашизм ніколи не зміг нас поработити. І я сам як губернатор кажу, фашизм на сумській землі не пройде. Розважально-концертна програма 9 травня була настільки цікавою, насиченою та різноманітною, що шосткинці встигли побувати цього дня майже на всіх святкових заходах. Зізнаються, що все почуте і побачене залишиться у їх пам'яті ще надовго. Дітки виступають дуже класно. Нам подобається дуже. Настроєння отличне, дуже весело, зробили такий праздник хороший. Все дуже цікаво. Ми благодарні всім, хто нас захищав, хто нам подарив цю перемогу, що ми виросли. Діти наші, внуки виросли без війни, не знають, що таке фашизм. Саме головне – пам'ять о тих днях, які вийшли, пам'ять о наших отцях, о наших дедах. Ми дуже раді, що адміністрація міста приймає велику участь в цьому празднику. Для нас це дуже великий праздник, це святое.